Контрабас ЮЕЙ автобусні квитки до 25 країн Європи. Обери свій маршрут. Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гавричак. Це YouTube-платформа 24-го каналу. Те, як розпочати огляд карти бойових дій станом на 28 квітня. П'ятницю попрошу вас, не забувайте коментувати, читаємо коментарі, ставити вподобайки і підписуватись на канал. І звісно, ділитися посиланням з друзями-родичами, аби більше людей бачило, що відбувається на фронті і е, знали, де і як воюють наші герої. 28 квітня, звісно, розпочалося з того, на жаль, вранці що окупант обстріляв наші. Міста, такі, як Умань, на Черкащині і Дніпро. По Умані, в нас є взагалі дуже погані новини, тому що, от ви бачите, багатоповерхівку влучили станом на. 14 годину, 28 квітня, відомо про 17 жертв, серед яких є на жаль, діти. ДСНСники продовжують працювати і розбирати завали. Також мер Дніпра Борис Філатов повідомив, що є влучання і в цьому місті, і, на жаль, теж є жертва двоє осіб: це є молода жінка і трирічна Дитина тому, будь ласка, не забувайте при кожній нагоді, коли ви п'яте каву, чи йдете в якесь кафе чи заправляєте машину, просто 5, 10, 20 гривень. Задонайте на збройні сили України, аби наші герої мали змогу якомога хоч прогнати цих от терористів варварів з нашої території, тому що ви бачите, б'ють вони по цивільній інфраструктурі. До речі, використовували вони авіацію Ту-95 і били ракетами класу Х-101 і Х п'ятсот П'ять загалом треба також подякувати і нашим повітряним силам, тому що було випущено 23 ракети, 21 з яких вдалося збити це дуже і дуже потужний результат. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до карти бойових дій. Розпочнемо з північно-східного напрямку. Лише додам дві секунди. Скажу, що на території агресора під Москвою в аеропорту Дамадєдєва неспокійно зафіксували якийсь безпілотник, з'ясовують їхні там. Узби, що це за безпілотник невідомо, але кожен день якісь безпілотники та й літають навколо столиці агресорки. Куп'янський напрям. Північно-східний фронт тут без змін просто традиційно є обстрілені позиції наших героїв так, відповідно і позиції ворога. Що говорити про наші позиції? Це фіголівка традиційно: дворічна Масютівка, синьківка, Звісно, напрямок Куп'янськ. Нагадаю, вам відстань від фронту. Від позиції ворога до Куп'янська, ось ви бачите, в районі 11-12 кілометрів, тобто дістає будь-яка артилерія. Рухаємось південніше, попри те, що обстріляли Кислівку і інші населені пункти Табаївка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське. Змін по фронту немає. Більш гарячіше в нас вже південніше від Свату, звичайно, це рубіжне. Телеграм-канал Кравчук от, демонструє фотографії, де є загострення. Загострення йдуть на за останні 24 години на південь від Діброви і рухаючись до серебрянського лісництва, ось оцей от напрямок. Я вам продемонструю. І в нас є інфографіка, яка покаже, де йдуть ось активні бої. Ось червоним таким пунктиром. Це є власне бойові дії біля Креміної. Ось ви бачите: не лише Діброва і Серебрянка, а трошки вище північна Діброва, Це є Торська Ямполівка Терне. І Іванівка, і загалом всі міста, які йдуть по річці Оскіл. Мета звісно, це вибити наші сили за цю водойму і рухатись до Лиману. До Лиману, заповітна мрія Лиман це є 15 кілометрів. Рухаємо далі в Білогорівка. Цей напрямок тут важкі бої. Давайте артилерію обстрілюють наші позиції. Ми теж відповідаємо за останні 20, 14, 48 годин. Змін немає. Лише перейду на мапу супутнику або продемонструвати. Ми відвоювали позиції у ворога в районі оцих от крайдових кар'єрів. Ось на ваших екранах зараз я вам демонструю. Це є Терекон, відповідно, це є підвищення, і на ньому ми зайняли ці позиції. І звідси нам зручно тримати на вогновому контролі позиції ворога. Це є південніше, південно східніше від Білогорівки. Також запеклі протистояння тривають з боку Верхокам'янське і Золотарівка. Ось цей є в виступ на фронті. Очевидно, він довго не протримається, тому що важко тримати такі от виступи, бо з усіх з трьох сторін з напрямку з півдня чи з півдня і лобові зіткнення дуже важко тримати. Ну але це вже не вперше саме так діє ворог, а потім змушений відступати. Повертаємось до топографічного вигляду карти. Рухаємося до напрямку найважчого біля Сіверська лише два слова скажу: в напрямку Роздолівки Васюківки і веселе змін немає. Тут продовжуються позиційні бої. обстрілюють наші позиції з мінометів, з танків працює авіація, але зрушень по фронту немає. Так само і немає зрушень у бік слов'янська від власне Міньківки і Оріхово-Василівки. Лише вам нагадаю, що. Як взяли, зуміли окупувати ось на самий пункт добово Василівка. Далі вагнерівці думали, що за пару днів зуміють і окупувати Оріхову василівка але цього не сталося. Наші збройні сили тримають позиції і не дають ворогу просуватися. Від позиції, власне, російської армії дивимось по трасі на Слов'янськ, відстань у 25 кілометрів. Власне тому ми регулярно чуємо і повідомлення про те, що. Є влучання в і в ці міста, тому що артилерія ворожа до цих населених пунктів дістає. Ну це заповітне це півко, під, під, підково, можна так сказати. Це є Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Рухаємось безпосередньо до Бахмутського напрямку. Тут важка ситуація станом на 28 квітня орієнтовно Збройні Сили України власне тут контролюють лише десь 3,2% Цього населеного пункту. Давайте перейдемо на супутниковий вигляд цієї мапи. Спочатку ну, Дефмон продемонструю, де позиції українські, а де відповідно позиції ворога. Ось Хромове, Іванівське, ви бачите, так. Посильний пунктир – це позиції Збройних сил України. Йдуть по Бахмуту. Ось ви бачите, так це є річка Бахмутка, це є залізниця, яку за останній тиждень зуміли повністю пройти окупанти і звужують кільце як з півночі, так і з півдня. Власне, біля хромового трасу, ось тут ми трішки зуміли відсунути ворога від цієї траси, яка йде через хромове із Часового Яру, але тут важкі бої. Про це ще поговоримо. На самому місці є вихід на вулицю Чайковського. Ось тут, попри те, що от бачимо на Дефмон ще цього не продемонстровано. Я вам згодом покажу на іншій мапі. Власне, от в цьому напрямку вулицю Чайковського вже окупували. Що саме окупували? Давайте пройдемо на Google Earth, Я вам продемонструю. Хромове і місто Бахмут. Ось Хромове. На 3D-мапі дуже добре видно, що населений пункт Хромова заходиться в такій западині, тому важко тут тримати оборону. Але наші хлопці дуже і дуже молодці. Ось це місце, де намагається трасу на часів яр контролювати ворог, окупувати його, але ми не віддаємо її. Власне на цьому виступі. Тут найважча ситуація тут величезна кількість окопів. Відповідно, зараз от продемонструю, у нас теж є фотографія з напрямку Хромове. Позиція ворога є впритул біля траси 005-06. Загалом бійці з цього напрямку наші кажуть, що взагалі на волосинці вже неодноразово висіли наші герої і втрата позицій, і втрата власне оборони цієї траси, але дивом і просто доблестю наших бійців ми продовжуємо отримувати цю трасу і продовжуємо цю трасу використовувати для просування в логістики в місто Бахмут. Далі дивимося на Google Earth. Куди рухається карта а, з Хромова. Ну, от я вам нагадаю та, що Хромове в такому от западенні знаходиться. Тут є ставок номер 8 який називається, який свого часу там підірвали місто, аби ускладнити логістику для Збройних сил України. Від Хромового, давайте глянемо, яка відстань є безпосередньо до Бахмуту, до вже міста, яке розпочинається. От ви бачите, це є менше півтора кілометра. По самому Бахмуту. Це мапа з телеграм-каналу Кравчук. Теж дуже деталізована і оперативна. За останні 24 години в нас є повідомлення: ось ви бачите вулиця Чайковського і Корсунського. Вдалося вагнерівцям просунутись, і за останні 24 години вони зуміли окупувати Бахмутський індустріальний фаховий коледж, який знаходиться безпосередньо на вулиці. Чайковського. І загалом вони зайшли на вулиці Чайковського. По центру міста є просування в, з боку залізничного Бахмутський залізничний вокзал. Він повністю знищений артилерійським вогнем. Є просування, ось ви бачите, в бік медичного коледжу і лишилося буквально кілька кварталів, аби дійти про північний напрямок. З північного напрямку від Алеї Троянд. Ось тут є алея Троянд. Ось ви бачите, так? Навіть прописано. Теж є просування по вулицях. Є просування, ось зараз я вам покажу. Найважчі бої це по вулиці Толбухіна, по вулиці Левченка, це правильні вулиці Перемоги, вулиця і всі далі. Лесі Українки, Гвардійська і Декабристів. Ці всі вулиці ведуть до вулиці Ювілейна, ось ця вулиця, ви бачите, тут кілька кварталів між ними різниця. Аби вийти на вулицю Юлейну, їм потрібно пройти, і таким чином вони хочуть повністю перебити логістику, тому що вулиця Ювілейна переходить в населений пункт Хромове, про який ми вже говорили, так і відповідно це друга логістика. Перша логістика, основна це є вулиця Чайковського, і яка переходить до Іванівська. Так, давайте перейдемо на звичну нам карту Deep State, аби краще було видно і зрозуміліше. От, власне, в цьому напрямку ворог. Продовжує атакувати це е, оновлення. На жаль, не є оперативним, тому що ось тут вже зімкнулось фактично це одколо. Я вам нагадаю, що в попередній день саме намагалися вагнериці зімкнути ці ці двої групи, і очевидно, в них це вийшло. Загалом, вже ж, 3,2% тримають збройні сили під контролем. Е, це населений пункт. За мета ворога, що вони хочуть зробити, до 9 травня повністю окупувати. Бахмут. Але як слушно кажуть експерти, щоб вони там не казали, що б вони не хотіли робити, на 9 травня чи вдасться їм повністю витіснити наші сили з Бахмуту, чи не вдасться, вони все рівно заявлять, що окупували цей напрям. Бо їм треба чимось на цю дату хвалитися. Рухаємось далі. Авдіївський напрямок. Теж складний напрямок, який в нас є тут новини. Говорили сьогодні з Барабашем, це Віталій Барабаш, це є голова Авдіївської військової адміністрації. Повідомляє, що, начебто, Таврійський спрямування зі там прийшов указ, що потрібно зняти червону лівоний чер... знак з міста. Що це означає, що в Авдіївку знову почнуть пускати і журналістів, і волонтерів. Очевидно, це напевно вказує на. Полегшення ситуації, інакше б не, не скасовували червоного знаку міста. Ну, будемо бачити і стежити. Що говорити про Авдіївку, то продовжують вони тиснути з півдня від Водяне в бік Сєвєрне, от відстань до, від позиції до міста 2-2,5 кілометра. Така ситуація з опитного теж намагається рухатись. Чому і куди вона рухається? Знову ж таки, нагадаю вам, це населений пункт Орлівка, тому що через Орлівку проходить. Єдина траса з цього населеного пункту, яка рухається до Авдіївки, до центру міста з Орлівки відстань 8,5-9 кілометрів. Вже до Орлівки через Бердичі і Семенівка. Семенів Семенівку, перепрошую, а також з Уманське і Сєв і Яснобродівки, йдуть інші траси. До Орлівки. А звідси єдина траса на Авдіївку. Але вже повністю полишили спроби лобових атак. Окупанти і намагаються рухатись з півночі з Красногорівка і відповідно Парвомайський Невельський. Нагадаю вам, що в ці населені пункти Парвомайський Невельський є повністю знищені тут напрямо руху або Орлівка, те, що я казав, ну або ж Карлівка, тому що це є стратегічно хороша позиція біля водойми. Ось цієї тут є лісистість. Відповідно, звідси ми і працюємо наразі артилерію по позиціях ворога. Саме Карлівка також є. На меті окупантів, аби туди пробратися, рухаємось північніше. Третя найважча точка на східному напрямку. Це є населений пункт Мар'їнка. Повністю знищене, повністю там немає цивільного населення. Єдине, що може радувати. Але окупанти продовжують в тому числі авіацію нищити цей насамперед пункт. Все, що залишилось намагання рухатися і оточити. Осикове, оце от водойму, і рухатися в Георгівку, але в першу чергу їх цікавить побіди. Чому побіда? Тому що з побєдою можна далі рухатися в бік і Корахове, і в тил до Вугледара. Вугледар це, я вам нагадаю, така заповітна мрія окупантів. Давайте глянемо, якщо через Мал'янку до Корахове орієнтовно 13 кілометрів, так? тоді з цього напрямку від Курахове до. Вугледара бачимо в районі 20 кілометрів. Що говорити по південному напрямку? В нас є інформація цікава з на пункт пункту Пологи, що там трапилось, а те, що є в нас фотоглимки супутникові під пологами Ось ви бачите, з пунктиром. От ці от... Лінії, це є траншеї, тобто вони окопуються. Весь південь є в подібних ровах траншеях окупантів. Бачите, як тільки на цьому знімку у нас є три лінії оборони. Тобто, очевидно, очікують якихось наступальних дій росіяни на цьому напрямку. Лише вам нагадаю, що в районі Оріхова е, нічого не змінилося продовжують е, е, артилерійські бої. Копань, нестер, нестерянка і новоданилівка. Це все є фактично сіра зона, а не так як змальовано на діпстейт в червоний колір. Рухаємось далі. Відомо про те, що знову вибухи лунали в Мелітополі, що саме невідомо, але є інформація від тамтешніх телеграм-каналів. Є в нас знімка з задимленням пишуть, що рвону на гризодубовій вулиці. Туди помчали пожежні швидки від Казарцева, 1 до гризодубової 46 перекритий рух. Очевидно, це виглядає на якусь промзону. Ви бачите, да? велика будівля. Цілком можливо, що там було скупчення якоїсь техніки, а можливо, і дислокація живої сили противника. Рухаємось далі до Херсону, Херсонський напрямок. Знову Каховки є теж хороше повідомлення. Нагадаю, що тут окупаційна адміністрація продовжує вивозити свої сім'ї, продовжує вивозити все керівництво, тому що тривожність в них. Присутня так, от вчора повідомляючи нові колосі, підірвався на міні Сергій Тветінський. Хто це такий? А це є активіст партії Справедлива Росія за правду. От вона правда і восторжествувала. Він був з візитом в області, але бачимо візит його трішки затягнувся. Затянувся в відрізок на вічність. Суть тому, що це є російський пропагандист, який пропагував русський мір, і там, де він приїхав це робити, очевидно, вже в нього нічого не получиться. Херсонський напрямок. За останні 24 години знову ж традиційно 60 разів обстріляли е Цивільну інфраструктуру я вам вчора повідомляв, що в населений пункт Кізомис пролетіло чотири авіабомби. Не стало винятком і останні 24 години знову обстріляли цей населений пункт. А чому вони це роблять? Невідомо. Одна з причин кажуть, що попри те, що по Дніпру законна влада українська заборонила рух цивільного будь-якого транспорту, човнів будь чого все таки браконьєри. Розсікають і, можливо, окупанти це сприймають власне як ворожу техніку. Ну, відповідно, вони і б'ють по цьому населеному пункті. Якщо загалом говорити про 28 квітня, підсумувати, то міністр оборони України Резніков повідомив, що нам передали техніку союзники, про це Столтенберг, генсек НАТО повідомляв, і попросив Резніков, аби не очікувати від контрнаступальних дій. Чогось голівудського, можна так сказати, так? Тому що питання контрнаступу наших сил трішки перегріти, але також Різніков Повідомив, що наші деокупація наших територій буде неочікуваною для окупантів. Що ж ми тільки раді цим новинам будемо стежити, і кожен з нас може допомагати нашій армії. Нагадаю вам маленький донат від 5-10, будь-скільки вам не шкода задонатити на Збройні Сили України. Це прискорить однозначно нашу перемогу. Таким був огляд карти станом на 28 квітня. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі 24 каналу.